Вітаю вісті ТТБ з новинами вихідних та понеділка. Коротко про головне. Понад 400 дітей-сиріт та дітей, які опинилися у складних життєвих умовах, стали учасниками обласного етапу благодійного марафону «Добро повертається». Сьогодні останній день, коли виборці зможуть перевірити або уточнити себе у списках на виборчих дільницях чи в районних відділах реєстру виборців. Відкритий турнір з вільної боротьби відбувся цими вихідними у Тернополі. Новий корпус Охматдиту запрацює наповну вже за рік. Про це заявив прем'єр-міністр після того, як оглянув будівництво лікувально-діагностичного комплексу. За словами Миколи Азарова, до кінця року будуть завершені основні будівельно-монтажні роботи, а також встановлено інженерне та медично-рентгенологічне обладнання. А зводити з нуля будівлю почали рік тому, і вже у 2013-му тут має запрацювати Центр трансплантології кісткового мозку та дитячої онкогематології. На сьогоднішній день Охматдит лікує близько 18 тисяч пацієнтів щорічно, а введення в експлуатацію нового корпусу збільшить кількість пацієнтів до 25 тисяч. Ще рік тому тут лише закладали фундамент майбутнього корпусу Охматдиту. Тепер він виріс на 9 поверхів, а вже з наступного тут пересаджуватимуть кістковий мозок. За словами прем'єр-міністра, першу чергу будівництва нового лікувально-діагностичного комплексу Національної дитячої спеціалізованої лікарні ведуть в експлуатацію вже в грудні. Зокрема, запрацює лінійний прискорювач, який дасть змогу лікувати онкологічні недуги. В декабрі здадимо перший блок зі всіма необхідними диагностическими приборами, оборудованием. Ну и, как мы договаривались, уже в первом квартале следующего года войдет в строй долгожданное отделение по пересадке костного мозга. И в октябре, то есть ровно через год, весь комплекс заработает. Наступного року тут обіцяють надавати якісну медичну допомогу за напрямами нейрохірургії, онкогематології, хірургії новонароджених і трансплантації кісткового мозку. На базі Охматдиту мають намір створити найсучаснішу дитячу лікарню, яка відповідатиме найкращим європейським аналогам і навіть переважатиме їх. Тобто всі спеціальності в цій лікарні будуть. І технології, які будуть вводитися в цю лікарню, дозволяють працювати так, як за рубежом. Тобто лікарня от іменно строїться на майбутнє, щоб люди не їхали за рубеж, а оказувалась допомога тут. Дітям всієї України, я думаю, якщо ми будемо розвиватися добре, мабуть, і ближнє зарубіжжя буде звертатися к нам за допомогою. А може навіть в майбутньому і західні країни, тому що технології ті ж, руки ті ж, а стоїмость буде значительно дешевше, ніж за рубежом. Нині в Охматдиті щороку лікується майже 18 тисяч дітей. Після відкриття нового корпусу керівництво закладу планує приймати більше як 27 тисяч маленьких пацієнтів на рік. Одужати їм допоможе сучасне обладнання вартістю понад 200 мільйонів гривень. Зокрема, для нового комплексу планують закупити, крім лінійного прискорювача, комп'ютерний томограф, апарати МРТ та цифрові рентген-апарати. Загалом же новий комплекс коштуватиме 1 800 000 000 000 гривень. Енергонезалежність України від російського газу – стратегічна мета, яку влада має намір втілити в життя до 2030 року. Утім, вже у 2012-му Україна скоротила споживання імпортного газу на 15%. Суттєво збільшено видобуток власного блакитного палива. Наступне завдання – диверсифікація енергопоставок. Прагнення України отримати незалежність від східного сусіда відзначили європейці. Міжнародне енергетичне агентство у своєму звіті позитивно оцінило перші кроки України у реформуванні енергосектору. Про це під час зустрічі з українськими урядовцями та бізнесменами заявила в Києві виконавчий директор міжнародної організації Марія Вандерховен. Прогнози експертів справджуються. Українська влада, не домовившись з Росією про здешевлення газу, почала енергійніше запроваджувати реформу в енергетичному секторі. Міністр енергетики Юрій Бойко під час зустрічі з членами Міжнародного енергетичного агентства повідомив, вже незабаром уряд прийме нову енергетичну стратегію до 2030 року. Документ має окреслити план заходів по досягненню енергетичної стабільності та незалежності від монополіста. Україна має амбітні цілі по підвищенню власної енергетичної безпеки. І реалізація цих планів потребує декількох заходів. Перш за все, це
нові інвестиції, видобуток власних енергоресурсів. І головне завдання, яке ми ставимо перед собою, це пошук оптимального енергетичного балансу для нашої країни з максимальним використанням власних енергетичних ресурсів. Заради стратегічної мети Україна почала тотальну економію російського газу. Лише цього року вдалося скоротити споживання на 15%, а це майже 2 мільярди доларів економії. І це не межа, переконані в уряді. З початку року змінили енергетичний баланс країни і до сьогоднішнього дня практично припинилось використання газу для виробництва електричної енергії. Оцінюючи політику українського уряду в енергетичному секторі, міжнародні фахівці відзначають, Україні вдалося досягнути значних успіхів у трансформуванні енергетичного сектору. Проте, аби позбутися залежності від російського газу, необхідно постійно скорочувати обсяги споживання. А для цього необхідно посилити політику енергоефективності. Наш аналіз показує, що не тільки можливі поліпшення, вони реалістичні. В Україні є газові ресурси, а також є можливість стати незалежними до 2030 року від імпорту російського газу. Але подивившись на рівень споживання, це недостатньо. Необхідно поліпшити ситуацію і в будівництві, транспортуванні, щоб ця революція стала можливою. Я вірю в те, що реформи, які вимагають від України, підуть на користь. Це поліпшить енергобезпеку України, оскільки дозволить залучити суттєві інвестиції, як у виробництво енергії, так і в систему транспортування і передачі. Також це допоможе українській промисловості стати конкурентоздатною. За контрактами ціна імпортного газу для України наприкінці 2012-го сягнула 430 доларів за тисячу кубометрів. Росія неодноразово заявляла, що готова переглянути угоду, проте за умови, що Україна приєднається до Митного союзу. Днями у Римі відбулося відкриття відновленого українського собору Святої Софії. В урочистих богослужіннях з нагоди благословення найбільшого у Римі греко-католицького храму взяли участь майже 10 тисяч українців, які приїхали до Італії з понад 20 країн світу. Стільки прочан тут не було ніколи. Задовго до початку служби люди збираються біля Святої Софії. Це святе місце для греко-католиків. Майже 50 років тому митрополит Йосиф Сліпий оголосив про намір створити тут, у Римі, духовний та культурний центр для українців. У вічному місті було засновано Український католицький університет, при ньому збудовано храм, який за стилем нагадує собори Святої Софії у Константинополі та Києві. Сьогодні Український католицький університет очолює учень Йосифа Сліпого, владика Борис Гудзяк. Слово «Софія» означає «премудрість», «премудрість Божа». І на християнському сході, в столичних градах імперій чи держав, будувався собор Софії в Царгороді, було і в Болгарії, було також так і в Києві. Він взорувався на тих великих християнських лідерах, які в столиці будували храм Божої премудрості. В VI столітті будувалася Юстиніаном в Царгороді, в XI столітті Ярославом Мудрим в Києві. Тут зображений, власне, Ярослав Мудрий, тримаючи Святу Софію. Будівництво корпусу університету та собору у Римі розпочалось у 1967 році і було завершене протягом всього 2 років. Кошти жертвували українці з усіх куточків світу. Відтоді Свята Софія залишається місцем єднання тисяч українців. У Ватикані цей храм називають українським духовним центром. Вона дійсно більш релігійним центром, але так само є частинкою такою маленькою українською хатою для тих українців, які тут є росіяни, які є за працю, і де можуть стрітатися, де можуть відчуватися вдома і відчувати трохи батьківщини. Українська присутність у Римі має велике значення як для українців, як транслятор римської і християнської культури до нашого народу, але також як транслятор до Італії, до Європи, нашої духовності, нашої тисячолітньої спадщини. Останніми роками стан храму погіршувався. До того ж, на початку будівництва припустилися помилок. І з того часу унікальні мозаїки, якими вкрито весь собор, були під загрозою. Ці зображення Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха, Нестора Літописця, Діви Марії, образ Ісуса Христа в оточенні ангелів та архангелів, які вінчає ікона, могли будь-якої миті бути зруйновані. Ці мозаїки, які після майже півстоліття були під загрозою, бо були структурні проблеми в даху, були відчищені.
Собор структурно поправлений. Цей собор наново відкривається, щоб собирати в розсіянні сущих вірних української землі. Як і 45 років тому, собор підтримали тисячі українців з усіх куточків світу, які пожертвували кошти на ремонт храму. На цих дошках викарбовані їхні імена. Одним з найбільших жертводавців є відомий український бізнесмен Дмитро Фірташ. В Українському католицькому університеті відзначають, що завдяки небайдужим співвітчизникам собор продовжує бути духовним центром для тисяч українців. Будовництво церкви – це вираження дійсно признання якоїсь цінності, будування, що пересягує нашу діяльність тепер. Ми ходимо по місцях, по культурних пам'ятках і бачимо інші церкви чи інші монументи, які були збудовані. І можемо оцінювати ті люди, які зрозуміли, що потрібно залишити за собою щось, що пересягує нашу діяльність. За рік розпочнеться новий етап розвитку культурного і духовного центру України у Римі. Планується, що поряд із собором Святої Софії буде зведено цілий комплекс з паломницьким центром та виставковими залами. Понад 400 дітей-сиріт та дітей, які опинилися у складних життєвих умовах, стали учасниками обласного етапу благодійного марафону «Добро повертається». Благодійний захід відбувся з ініціативи голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна. На Тернопільщині проживає понад 1000 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 28 тисяч дітей виховуються у багатодітних сім'ях. 11 тисяч зростають у неповних родинах. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, вітаючи учасників та організаторів марафону, охарактеризував його як дуже важливу подію, спрямовану не тільки на підвищення рівня допомоги потребуючим дітям, а й покликану відродити традиції вітчизняного меценатства. З приходом Віктора Федоровича, прем'єр-міністром у 2004 році, і знову ж таки з обранням його президентом, знову відновилося якраз марафон – це допомога нашим дітям. Допомога потрібна сьогодні, це в першу чергу, це тисячу діткам, сиротам, які живуть в нашому краї, які впевнено об'єктивних сил і суб'єктивних причин втратили своїх батьків. Сьогодні якраз в цій залі 400 таких діток і 56 меценатів. Ми дякуємо сьогодні нашим меценатам, що вони розуміють проблеми, які сьогодні поки що є в нашому суспільстві, і вони допомагають, тому що кожні дітки сьогодні одержать і одежу, і взуття, і все необхідно для того, щоб вони могли гарно жити і гарно навчатися. Я думаю, що ця марафон, який ми сьогодні об'явили, він буде мати продовження у кожному місті, у кожному районі нашого краю. Впродовж осені аналогічні благодійні акції були проведені в районах області. У рамках обласного та районних марафонів допомогли дітям одягом, взуттям, господарсько-побутовими та канцелярськими товарами, книгами, солодощами на суму понад мільйон гривень, зазначили організатори заходу. Ну, я думаю, що цього року ми будемо мати орієнтовно десь близько півмільйона коштів, за які придбані одяг, взуття, предмети особистої гігієни, все те, що я перерахувала, або грошова допомога опікунам чи батькам з багатодітних сімей, яку вони використають саме на потреби дітей. То ми не обмежилися категорією дітей-сиріт. Як правило, вони мають, ну, як і діти, мають достатньо допомоги від держави і чомусь залишаються поза увагою діти з багатодітних або з сімей, з неповних сімей. І тому ми сьогодні розширили контингент цих дітей – це діти, які перебувають в складних життєвих умовах. До участі у марафоні запрошено всіх людей доброї волі, які небайдужі до чужої біди, меценатів та благодійників, керівників підприємств та установ. Загалом до стартового етапу марафону залучено 56 успішних підприємств та організацій області. Святе правило каже: старайся і спіши робити добро людям. І тому то це добро ми сьогодні робимо цій малечі, яка того потребує, бо обділені вони батьківської опіки, то хочеться десь, наскільки це реально, наскільки це можливо, десь нам, як тим, які є вже дорослими, допомогти маленьким дітям, щоб вони себе відчували, що за них турбуються, що за них хвилюються, за них переживають. Ну, а ми хочемо їм бажати добра, щастя, здоров'я і доброї життєвої долі. Ми робимо такі речі щороку, але крім того, ВАТРА часто приймає участь і в інших благодійних фондах, тобто ми допомагаємо
дітям-сиротам не лише під час таких от акцій, а відносно отримуючи певні листи з просьбою про допомогу, ми такі допомоги надаємо дітям і сім'ям. 14-річний Назар Юзефів із Козівського району живе з братом і татом. На запитання, що для нього добро, відповідає просто. Добро для мене – це хороша велика сім'я, ну і щоб кожен був щасливий в сім'ї. І до новин аграрних. Цукрові заводи Тернопільщини вже виробили майже 82 тисячі тонн цукру. Про це повідомили в Головному управлінні агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Загалом з початку сезону цукроваріння станом на 22 жовтня в області вже переробили понад 730 тисяч тонн цукрових буряків. Сьогодні останній день, коли виборці могли перевірити або уточнити себе у списках на виборчих дільницях або в районних відділах реєстру виборців. За словами начальника відділу адміністрування Державного реєстру виборців апарату обласної державної адміністрації Леоніда Мандзюка, активність виборців щодо уточнення себе у списках сьогодні найбільша. Згідно чинного законодавства і закону про вибори народних депутатів і орієнтовного календарного плану, 22 жовтня – це останній термін, коли виборець може уточнити свої дані в дільничній виборчій комісії або в відділі ведення Державного реєстру виборців. І уточнити свої ці дані, звернутися з заявою про внесення якихось змін. Відзавтра, 23 жовтня, заяви від виборців щодо уточнення у списках теж приймають, але їм повідомлятимуть, що уточнюючих списках їх не буде, каже Леонід Мандзюк. У такому випадку право на голосування вирішує суд. Якщо за рішенням суду прийшла людина в день виборів, дільнична виборча комісія додатково вносить його, є схема, і, значить, невідкладно повідомляє відділ ведення Державного реєстру виборців, щоб не получилося кратників. Тобто відділ ведення відразу ж теж, значить, на ту дільницю, з якої людина прийшла, чи якісь там зміни, повідомляє про ті зміни. Тобто процедура законом визначена чітко. Під час цьогорічних виборів змінювати місце голосування можна лише в межах виборчого округу, хоча є і винятки для членів окружних і дільничних комісій. В наших окружних, дільничних виборчих комісій працюють люди, які прибули з інших регіонів навіть, і вони постановуються до ради виборчої комісії, їм гарантовано це право. Інші громадяни цього не мають, тільки в межах свого виборчого округу. І сьогодні останній день подавання документів для тих, хто мінятиме місце голосування. До кінця робочого дня потрібно звернутися із заявою в дільничну комісію або відділ реєстру виборців. Сьогодні останній день, який громадяни можуть звернутися з заявою про зміну місця голосування. В спеціальній виборчій дільниці, які утворені в лікарнях, значить, ті зміни можуть вноситися пізніше. Тому що нещасні випадки, значить, людина десь попала в аварію, значить, попала в лікарню, в іншу. Значить, з цим правом спеціальних виборчих дільницях списки до 25 числа будуть подаватися, значить, на дільничні виборчі комісії. Самостійно вони даються тими установами, тобто лікарнями, установами і так далі. За даними Державного реєстру виборців апарату обласної державної адміністрації, в області працюватиме 1184 дільниці. За попередніми списками на Тернопільщині налічується 856 тисяч виборців. З них 25 тисяч за станом здоров'я голосуватимуть удома. Уточнюючі списки будуть відомі 23 жовтня. Народний депутат України Юрій Костенко відвідав Тернопіль. На прес-конференції політик поділився враженнями від передвиборчої кампанії та окреслив власне бачення майбутніх політичних перспектив. Я дивлюся на завершення виборчих перегонів із певною долею оптимізму, яка базується на тому, що Україна вкотре може отримати шанс на зміни. І зміни на краще, а не на гірше. Юрій Костенко називає себе вічним опозиціонером українського парламенту і вірить у праву стратегію національного розвитку, яку підтримує його політична сила. Політик також поділився думками щодо прийнятого закону про мови. Є два шляхи вирішення цієї проблеми юридичні. Один – це конституційне подання, другий – це зміна цього закону
через голосування нове у Верховній Раді України нового скликання. На думку Юрія Костенка, політичним силам необхідно прагнути не взаємопоборювання, а об'єднання заради національних інтересів, поліпшення насамперед економічної ситуації в Україні. Грабіжники новобудов. Тернополянин, який приїхав перевірити, як просувається робота на його новобудові, що в селі Байківці, був неприємно вражений. Його пограбували. Правоохоронці області на заяву потерпілого вікнулися оперативно. Подробиці у відеоматеріалі. Перше, що кинулося у вічі чоловікові, це розбите вікно, а рами ще двох були пошкоджені. Зайшов в хату, побачив, що вікно вибито і були вкрадені інструменти майстра, який в нас в реальності працював на будівництві. Далі, слідуючи дії, зайшов в гараж, подивився, винесли все, що можливо було. Зник навіть мішок з робочим одягом і ганчір'ям. Злодії були якісь незрозумілі, тому що крім інструменту, який був дорогий, бо в мене за кордону був куплений інструмент, крім інструменту винесли все, що можливо. В реальності побрали, вкрали все, вплоть до навіть пензелки, які вже були використані. І, як ви знаєте, працюють на будівництві, ви маєте одяг, який передягнутися, брудний, навіть брудний одяг вони і то вкрали. Постраждалий звернувся за допомогою до міліціонерів Тернопільського районного відділу внутрішніх справ. В ході проведення різного роду оперативно-розшукових заходів нами встановлено особи зловмисників, які скоїли дану крадіжку. Ними виявилося двоє жителів міста Тернополя, раніше судимі. Коли ми почали перевіряти їхню причетність до скоєння подібних злочинів, вони зізнались також ще в ряді крадіжок в цьому мікрорайоні села Байківці, якраз на новобудовах. Вражає те, що за досить короткий проміжок часу липкорукі тернополяни побували ще на 5 новобудовах у Байківцях. Міліціонери розшукали усіх постраждалих. Та як з'ясувалося, вони навіть не здогадувалися про те, що двоє хвацьких злодіїв погосподарювали на їхніх подвір'ях. Це й не дивно, адже власники навідуються туди лише час від часу. Саме ця обставина була на руку чужинцям. Вони приїжджали на безлюдну вулицю по декілька разів за ніч, адже усе крадене добро не поміщалось у багажник «Жигулів». На даний час порушена кримінальна справа, проводиться перевірка даних осіб до скоєння подібних злочинів на території як Тернопільського району, так і області. Речові докази усі вилучені, дані особи затримані, знаходяться в ІТТ Тернопільського міського відділу. Завдяки оперативній роботі правоохоронців продати награбоване не встигли. Були серед краденого і насправді цінні речі. Три електрогенератори вартість одного більше 2000 гривень, електричні дрилі, шуруповерти, бензопили, газонокосарки. Загалом чужого майна привласнили майже на 100 тисяч гривень. Потерпілі вдячні правоохоронцям за відмінно виконану роботу, адже люди уже й не сподівалися повернути своє майно. Міліція зреагувала дуже швидко, виїхали в реальності всі не знаю, аж до 7 машин було, включаючи начальника, напевно, що їх всіх замісники був, всі не представилися, і експерти, і кінолог був. Сьогодні мені повідомили, що вже знайдено, і, будь ласка, явитися на опізнання своїх речей. Чесно кажучи, я дуже здивований і дуже радий за це, що у нас ще міліція вміє працювати, і не тільки вміють погані слова про них казати, а багато дуже добрих. Проти зловмисників порушили кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого статтею 185 частиною 1 Кримінального кодексу України. Нездорова любов до чужих речей буде коштувати їм декілька років свободи. Скількох саме, визначатиме суд. Тернополянин Назар Смаль вдруге став чемпіоном України з кікбоксингу серед школярів. У Харкові відбувся фінал Кубку України з кікбоксингу серед дорослих та першість України серед школярів. У змаганнях взяли участь 650 осіб з 18 областей України. Честь нашої області захищала об'єднана команда спортивно-оздоровчого клубу «Тернопіль» та дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак». Найуспішніший серед тернополян виступив Назар Смаль. Назар результативно провів 3 поєдинки і у фіналі переміг кікбоксера з Харкова. І відкритий турнір з вільної боротьби відбувся цими вихідними у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. А змагання вже набули неофіційного статусу міжнародних, оскільки на них з'їжджаються спортсмени з різних країн – Молдови, Словаччини, Придністров'я, Канади. Щороку кількість учасників збільшується. Змагання проходили впродовж 2 днів. Особливість цьогорічних в тому, що спортсмени, які брали в них участь, приїхали одразу ж по завершенні Олімпійських ігор в Лондоні. Загалом на турнір з'їхалося понад 100 найсильніших – учасників чемпіонатів України різних вагових категорій. Цього року
сильні учасники. На наших змаганнях участвують 6 чоловік, чемпіонів і призерів чемпіонатів Європи, світу серед молоді. Тобто вони, як молоді спортсмени, тут участвують в старт, нові старти після Олімпійських ігор і удосконалюють, значить, свою майстерність на майбутнє. Фінансування турніру відбувається із міського бюджету, а також за кошти спонсорів. У майбутньому планують збудувати спортивний комплекс для проведення змагань такого рівня. Турнір є популярним, на нього з радістю приїжджають. Міська рада, як завжди, долучається до його організації для того, щоб допомогти організаторам, допомогти учасникам зручніше розміститися і облаштувати необхідний побут. І ми з радістю будемо кожного року приймати людей тут, тому що, по-перше, Тернопіль має добру борцівську школу, добрі традиції. У нас це один із улюблених видів спорту. І завдяки цьому про наше місто більше знають, у нас більше хочуть приїжджати. Марія Лівач живе і тренується у Львові та виступала за Тернопіль. У фінальному поєдинку дівчина здобула перемогу, поклавши суперницю на лопатки. Важко, тому що я ще після травми, зараз відновлююсь поки. Так, важкувато трохи. У кожного спортсмена свій секрет успіху. Багато чого значить впевненість в собі. Запорука перемоги, так можна назвати? Якщо ти в собі не впевнений, ти проігруєш сам собі. Я ще змалку почав займатися саме цим видом спортом. Я не знаю, перше тренування дуже сподобалось, займаюся вже більше 13 років. А на цих змаганнях приймаю участь і зараз, зокрема, буду боротися у фіналі з моїм фактично кращим другом. Змагання, звичайно ж, легким ніколи не даються. Завжди тяжко боротися, хоч та би ця суточка не була, особливо перша, вона так. Початкова, вона дуже тяжка є. Змагання мені вдалися з цього разу добре, я би сказав. Чому обрав цей вид спорту? Ну, бо тут людина розвивається тут як фізично, так і духовно. Ну, можна багато знайомств, можна розширитися і коло зір. На цьому будьте здорові, до зустрічі в ефірі.